міжнародну ініціативу і тримає представник організації зборів, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України пан Микола Стрижак. Дякую. Вітаю, шановне товариство! Як вас сьогодні багато, можливо, не всі чітко бачать мене, але я не всі чітко бачу. Але я бачу, що ви приїхали до того, до точки нашої України. Такого, що ви єдиний у нашому бачені нашого майбутнього. Дозвольте розпочати офіційну частину. На виконання закону про всеукраїнський референдум організатори збору письмово повідомили ЦВК про дату, час, місце і мету цих зборів. У свою чергу ЦВК своїм рішенням направила збори за посвідчення факту їх проведення своїх представників. Заступника голови ЦВК Дубовика Сергія Олеговича, членів комісії Устівого Сергія Олександровича, Любченка Павла Миколаєвича, Кармазу Олександру Олександрівну, Євсігнєєва Андрія Сергійовича, Лущенко Вікторію Анатоліївну, а також працівників секретаріату комісії Рубан Тетяну Петрівну, Олебана, Клебана Олександра Степановича, Суднік Марину Сергіївну, Кушніренка Сусь Юлію Степанівну. Шановні учасники зборів, користуючись своєю можливістю, що я перед вами виступаю, я хочу, щоб ви кожен тут стоячий подумки обернулися на місце, де немає продажу ні квітків, де віїться твої заклади. До того місця, де ви провели своє бодзоноге дитинство. Міські жителі говорять, що це дитячий майданчик, це сквер, парк, сільські жителі, такі, як я, кажуть, що це річечка, це левада, це манівки села. Але в усіх є одне таке крепке сільське масло. Моя батьківщина. І тут ви, представники кожного куточку, кожен представник своєї маленької батьківщини, складаємо велику, потужню, нашу рідну меньку батьківщину Україну. За законом про всеукраїнський референдум перед початком зборів проведено реєстрацію учасників. Так, на зборах громадян України щодо проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою зареєструвалося і беруть участь 11873 виборці. Відтак, звертаючись на це увагу, оголошую збори громадян України щодо проведення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою відкритими. Усім не вся доля, світло
як і завжди, необхідно обрати робочу групу. Необхідно обрати голову зборів, секретаря зборів, ну і лічильну комісію. У кого які будуть думки? Є пропозиція на голову наших зборів обрати одного з самих почесних наших землеробів, одного з перших фермерів, можна сказати, першого фермера України, громадянина України, Томича Івана Федоровича. Є зауваження, заперечення? Немає. Дякую. Хто за те, щоб головою наших зборів обрати Томича Івана Федоровича, прошу проголосувати шляхом підняття руки. Хто за? Ліс рук. Хто проти? Немає, дякую. Хто утримався? Немає. Абсолютним голосуванням, одноголосно, ми обираємо свого голову. Я передаю йому повноваження. Іван Федорович, будь ласка, приступайте до своїх обов'язків. Ну, щиро всім дякую, що в цю Україна тут, Україна майбутнього, Україна заможня, щаслива, а не знедолена і розкрадена. Шановні побратимі, шановні українці, український народ достойний, високо достойний, 30 літ тому проголосив свою незалежність. Щось сьогодні за датом в календарі повинно стати. Цей день повинен ввести історію як захист, збереження незалежності української держави через землю. Через землю захист від військової інтервенції, це захист розвитку економіки, добробуту і демократії. Без землі немає ні одного із цих факторів для нації в майбутньому. Тому я закликаю вас, дякуючи однозначно вам, кожному, за те, що ви в погожий день подолали велику віддаль тут, конструктивно і результативно сьогодні попрацювати і дати точку відліку злету України, української нації і держави. Переходимо до обрання секретаря зборів. Громад, яким пропонується обрати Горбачова Василя Васильовича, юриста Асоціації фермерів і приватних землевласників. Є заперечення, шановна громада? Немає. Тому ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати секретаря зборів Горбачова Василя Васильовича. Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Також для роботи зборів необхідно обрати лічильну комісію. Завдяки сучасним технологіям, засобам, ми отримали можливість мобільного і зручного отримання використання необхідної інформації та оперативно здійснювати підрахунок наших голосів. Шановні учасники зборів, під час реєстрації ви отримали пропозиції організаторів зборів щодо складу лічильної комісії, яку пропонується обрати з числа учасників зборів кількості 81 особи. Як такі, розміщені на окремих планшетах в залі, реєстрації, з якими можна ознайомитись, завантажуючи свої телефони. Чи є заперечення чи зауваження щодо кількості та персонального складу? Немає. Прошу проголосувати за персональний склад і кількість членів лічильної комісії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення одноголосне. Прошу членів лічильної комісії приступити до виконання своїх обов'язків. Переходимо до розгляду та за. Вітаю всіх на цій площі. Дякую, що ви проробили величезний шлях кожної своєї області. Їхали ночами.
їхали не в дуже, можливо, зручних умовах. Але саме головне, що зараз з кожного куточку України справжні патріоти, справжні борці за щастя України, суверенітет, незалежність зараз тут, на наших зборах. Вітаю вас! Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, ніхто не планував, але так сталося, що сьогодні ми зібралися в День Святого Миколая. Ви це знаєте. Скажіть, будь ласка, у нас тут Миколаїв багато на площі? Підніміть руку, хто Миколаїв? Достатньо. Я хочу привітати всіх з Днем вашого Янгола. Хочу привітати всіх з цим святом. І хочу сказати, що те, що ми зараз з вами робимо, це справа для України, для народу, і це справа, яка в нашому серці. Ми захищаємо з вами Україну. Багато у кого після деяких поразок опустилися руки, але не у вас. Ви приїхали сюди, знаючи, що не таке легке життя, що кожен день кожен з вас долає величезні перешкоди, штучні абсолютно, для того, щоб мати щастя своєї родини. Але ви тут, тому що ви відповідальні, і тому що ви знаєте, що обов'язково у кожної країни мусить бути команда, яка здатна її захистити. Чого ми сьогодні з вами зібралися? Ми дуже добре знаємо. Тому що прийнятий був Верховною Радою за поданням президента закон, який передбачає право розпродавати українську землю. Але не просто розпродавати. Не такий нормальний обіг землі для фермерів, для сільгоспвиробників вітчизняних, як в інших країнах, а реальний такий дерибан української землі. І перший закон, який вони прийняли, якраз який і дає можливість це робити, це законопроект 217810. Це законопроект, який дозволяє не просто продати, а дозволяє володіти українською землею іноземним банкам. Вам же говорили про те, що іноземцям не продаємо, що все тільки українцям. Але вже перший закон передбачає, що іноземні банки можуть володіти українською сільськогосподарською землею. Я хочу у вас запитати, чи здатні будуть наші фермери, наші малі і середні сільгоспвиробники конкурувати в купівлі землі на аукціонах з іноземними банками? Скажіть мені, це неможливо, це нереально. А саме головне, я хочу зараз запитати у вас і скажіть мені своє слово. Ви за те, щоб продавати землю іноземцям? Ні! І я переконана, що так само, як ви, говорить вся країна. Тому що більше 80% за опитуваннями людей проти продажу землі іноземним юридичним і фізичним особам. Тому що кожна країна, яка має сільськогосподарські землі, будує щастя для свого народу, для своїх фермерів, для своїх людей. А у нас навпаки, все, що має українська нація, все йде з молотка. Але вони не обмежилися тільки цим законом. Вони прийняли нещодавно, буквально на минулому сесійному тижні, другий законопроект, який вносить зміни до Земельного кодексу, який був колись визнаний одним з найкращих в світі. Законопроект 2094. Я хочу, щоб зараз ви чітко знали, що в цих змінах до Земельного кодексу вони прийняли і що зробили. Перше, що там зроблено. Українська держава повністю усунута взагалі від контролю за використанням сільськогосподарської землі. Українська держава усунута від того, щоб контролювати, як відбуваються сімозміни, які вносяться добрива, як взагалі поводяться з нашою землею, чи не отруюють її і не руйнують, чи не вивозять її і не нищать. Більше Україна не контролює свою землю, тому що цей закон вони вже проголосували. Друге, в нашому земельному кодексі з вами було прямо прописано заборона продажу землі іноземним фізичним і юридичним особам.
вони скасували цю позицію, тому що вони знають, з ким вони домовилися. І вони знають, кому вони пообіцяли Україну. Україну, тому що сільськогосподарські землі складають 72% нашої території. Сьогодні тимчасово окуповано 7% Крим і Донбас, а продавати вони хочуть 72% території України. Причому не громадянам України і не фермерам України. Третє, що вони передбачили. У нас в земельному кодексі з вами була прописана заборона на продаж особливо цінних земель. Що це таке? Це ліси, водойми, природні заповідники, історичні заповідники. Це особливо цінні чорноземи. Прямо в земельному кодексі заборонялось їх продавати. Зараз вони зняли цю заборону. І вони сказали, що може продаватись тепер все. Ліс, озеро, річка, чорноземи, де ми вирощували, і літні сорта насіння. Все з молотка. Нічого у України, після того, як вони ці закони запустять в силу, у нас нічого не залишиться. Я хочу у вас запитати, чи погоджуєтесь ви, щоб в Україні були продані ліси, водойми, чорноземи, заповідники природні, все, що у нас є. Ви з цим погоджуєтесь? Ну так скажіть мені, ми зобов'язані за це боротися, щоб зберегти українську землю. Ми мусимо зробити все, що залежить від українців, щоб не дати їм таким вандальським чином зруйнувати нашу з вами власність. І ми будемо боротися з вами. Но це не все. Ще в нашому земельному кодексі було заборонено прямо знімати верхній шар чорноземі в Україні. Це була пряма норма. Чому? Тому що наш шар чорноземів, який має від 4 до 6% безцінного гумусу, тисячоліттями формується. Тисячоліттями складалося це багатство України чорноземи, найкраще в світі. Але зараз в земельному кодексі вони скасували заборону на зняття метру верхнього шару землі. Я хочу у вас запитати, ви це допустите? Ні! Якщо ви це не допустите, то нам треба вставати, і як би не було тяжко, які би у людей не були розчарування чи зневіри, боротися. Тому що крім нас, українців, боротися за наші національні інтереси, за наше право жити на своїй землі і обробляти свою землю, більше нема кому боротися. Тому що влада, яка сьогодні помилково називається українською, вона не просто це здала, а здала жорстко. Голосувалися ці закони під час локдаунів і карантинів. Голосувалися вночі, позачергово, в присутності президента України в залі Верховної Ради. Тому що він слідкував, щоб жоден з випадкових людей його фракції не пропустив натиснути зелену кнопку, коли голосували за продаж землі. Але це ще не все. В цьому земельному кодексі внесли ще декілька важливих змін. Перша зміна, яка дуже важлива, в 90-х роках роздавалися нашим фермерам по 50 гектарів безкоштовно землі, просто в безстрокове користування, для того, щоб підняти фермерство, щоб поставити на ноги. Зараз цим земельним кодексом ці 50 гектарів у цих залишків фермерів просто забирають. І якщо в Польщі сьогодні 1,5 мільйона фермерських господарств, у нас працюючих 22 тисячі. І цим земельним кодексом хочуть забрати ці землі у наших фермерів, які віддавались в 90-ті роки. А крім того, у людей в безстроковому користуванні знаходяться городи, знаходяться якісь присадибні ділянки. Цим законом все це анулюється і треба буде йти на аукціон і купувати все це. Скажіть, будь ласка, це робиться для України, для українців? Ні. І по всьому земельному кодексу, де було написано сільськогосподарські землі України, родючі землі України, чорноземи України, вони скасували слово «України». Я
думаю, що це очевидно для вас, що якщо в земельному кодексі скасовується головне слово, що землі належать Україні, і це підрозуміється, що хто завгодно може взяти їх і, по суті, користуватися самим варварським чином, це означає, що якщо ми не встанемо на захист, то буде так, як вони прийняли в цих законах. А ще чому вони сказали, що метр чорноземів можна знімати? Тому що вони дають право тим, хто купив українську землю, ще лізти і в надра. Тобто знімайте верхній слой і видобувайте надра, видобувайте наші корисні копалини так, як це хочуть ті випадкові комерційні структури, які сюди потраплять. І сьогодні навколо кордонів України вибудувалися іноземні інвестиційні фонди, банки, аграрні корпорації. І вони вже всі сидять навколо України і чекають, коли наступить 1 липня. А знаєте, що 1 липня наступає? Наступає дата входження в силу закону про розпродаж сільськогосподарської землі. І тоді, на минулому сесійному тижні, вони приймають останній закон, ставлять крапку. І ця крапка – це електронні аукціони, на яких наші селяни, наші фермери мусять позмагатися з світовими корпораціями. Дорогі друзі, ви уявляєте, наскільки жорстоко, цинічно, без правил до нас підходять? Чому? Тому що сама платформа електронних аукціонів буде створюватися не українцями. Вона буде регулюватися з глобального простору для того, увага, щоб це було чесно і без корупції, а насправді без українців. Ви ж це мусите відчувати, що це створюються умови, на які держава Україна впливати не буде, а тим паче наші фермери. Електронні аукціони, які дозволяють тільки грошам вирішувати, хто переміг. І де реєструвати будуть тих, кого захочуть. Тому що, можуть сказати, не спрацювала система, і українські аграрії не зареєстровані. А ще цікаво, що якщо, наприклад, зареєструється один учасник, то аукціон буде вважатися дійсним по стартовій ціні. Готуються забрати все, що в Україні є, за копійки. Ви пам'ятаєте ваучери, коли приватизовували промислові підприємства? Ви пам'ятаєте, як розповідали людям, що вони будуть мільйонерами, коли візьмуть ваучери, продадуть, заводи будуть працювати, народ український, всі мільйонери? До чого це дійшло? Немає ні заводів, ні мільйонерів. Немає ні української промисловості, індустрії, тому що викуповували за копійки і просто закривали. І немає людей з грошима, тому що у багатьох залишилися ті ваучери просто як макулатура, тому що вони без ваучерів все повирішували. Так буде і з земельними паями. Чому? Тому що вже внесений до Верховної Ради закон, якщо, наприклад, на одному полі частина людей захоче продати паї, а частина ні, то ті, хто не захочуть продати свої паї, вони будуть заважати масштабній обробці землі. І у них будуть забирати цю землю за нормативну вартість. Це закон, який вже зареєстрований в Верховній Раді. І ще 2 гектари, які роздавалися в тому числі героям АТО безкоштовно, вже не будуть мати 2 гектари ті, кому віддали ці 2 гектари. Чому? Тому що цими законами передбачається, що тепер всі на аукціони. Ми будемо єдиною країною в світі, де держава не буде мати в своїй власності жодного граму земель сільськогосподарських. Це означає, що ми не зможемо мати фермерство, не зможемо мати свої власні впливи на продовольчу безпеку. Ми вже ніколи не зможемо переробити сировину аграрну в Україні, тому що її будуть вивозити, а законами цими заборонено забороняти вивозити. Все, що буде тут вирощена сировина, вона буде перероблятись в інших країнах. В тих країнах, з яких будуть ці великі корпорації, які нашу землю і куплять. Тому те, що для нас заготував сьогодні президент і його оточення, очевидно,
має строго антиукраїнське направлення. І тут я хочу чітко пояснити, що ті правила і порядки розпродажу сільськогосподарської землі України, які вводяться зараз, нічого спільного не мають з тими порядками і правилами, які існують в розвинутих країнах світу. Там жорстко виписаний пріоритет власного фермера і землевласника. І ніхто не може з вас або з українців поїхати зараз в будь-яку іншу країну і купити собі на відкритому аукціоні землю. Це смішно, тому що кожна країна свою сільськогосподарську землю віддає тільки своїм фермерам. І Організація Об'єднаних Націй оголосила це десятиліттям розвитку фермерського господарства, сімейних ферм. Тому що це є самий головний напрямок розвитку людства, коли всі глобальні структури заявили, що наступне десятиліття – це буде десятиліття голоду в світі. Тому що природні умови, які є в світі, призводять до різкого скорочення родючих земель. А Україна – одна з небагатьох країн, яка має практично всю територію свою родючою землею. Але нас усувають сьогодні від права мати прибуток в своїй землі, від права мати мільйони робочих місць на своїй землі, від права переробляти свою продукцію і виробляти органічно чисту продукцію для наших родин. Нам будуть завозити ззовні сміття за копійки, а нашу золоту продукцію, аграрну, яку буде давати наша земля, будуть споживати всі, хто завгодно, але не українці. Бо так з нами поводяться. І тому боротися нам потрібно. Тому що якщо ми виберемо своє право розвивати на своїй землі сімейне фермерство, розвивати правильний аграрний уклад, ми будемо найзаможнішою країною в світі. Тому що ми з вами можемо нагодувати 320 мільйонів людей в світі. Ми можемо на своїй території зробити переробку сировини, і тоді не 18 мільярдів, як сьогодні євро, ми будемо отримувати від експорту, а мінімум 180. І нам не потрібні будуть ніякі міжнародні валютні фонди. Але сьогодні, з 1 липня, нас хочуть позбавити права на нормальне, щасливе і успішне життя. Позбавити нас території, родючих земель, суверенітету і, як наслідок, українська нація залишиться без своєї власної країни. Ми не можемо цього допустити. І тому треба боротися. Я зараз захопила з собою висловлювання трьох провідників української нації. Леся Українка. Вона сказала, треба, щоб земля була всіх українців, хто на ній працює і живе. Щоб землю не можна було ні продавати, ні купувати. Тільки свій народ може користуватися своєю землею, жити на ній і працювати. Те ж саме сказав Тарас Шевченко. Він написав, землею всім даною торгуєте, стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Це ж неспроста провідники української нації говорили про це. Іван Франко, земля – спільна власність цілого українського народу, що жиє на ній. Кожне покоління може тільки брати її в користування, але не продавати. І тому ми сьогодні зібралися з вами для того, щоб поставити дуже чіткий заслон, як на фронті в Донбасі, тут, в Україні. Не краплі української землі не може бути продана з молотка. Для цього референдум. Але питання у вас зараз. Ми з'їхалися з усієї України. Чи дадуть нам провести референдум? Чи буде чесний президент, який в своїй програмі, а я з собою її обов'язково взяла, це програма президента України, з якої він йшов на вибори. Що він там написав? Я хочу, щоб ми не просто говорили про неї, а щоб ми цитували цю програму, яка, на мій погляд, говорить про багато що. Цитую. Президент, кандидат в президенти сказав, мій перший законопроект, який я внесу до парламенту, буде законопроект про народовладдя. У ньому
ми разом закріпимо механізм, за яким тільки народ України буде формувати основні завдання для влади через референдуми. У мене питання, а як так сталося, що коли президент став президентом, то перший закон, один з перших, який він вніс, був не закон про референдум, а закон про скасування заборони на продаж всієї стратегічної власності України. Наші газопроводи, нафтопроводи, наші атомні електростанції, Укрпошта, Укрзалізниця, наші банки, Ощадний, Укрексім, все, що є у України. Сьогодні 120 науково-дослідних закладів виставлено на продаж через фонд держмайна. Продається все. І чому до того, як він вніс закон про референдум, він проголосував продаж землі? Скажіть, це не ті питання, по яким треба у людей питати, так чи ні? Продавати стратегічну власність чи ні? Продавати землю чи ні? Тому що в Конституції чітко написано, що це власність українського народу. І ніхто не може так варварськи її розпоряджатися. Да, ми подивимося, як президент поставиться до нашої ініціативної групи, як він поставиться до нашого референдуму, коли люди зібралися для того, щоб захистити Україну. Але я вам зразу скажу, що зараз вже відбувається. В Центральній виборчій комісії абсолютна більшість президента. А Центральна виборча комісія зобов'язана прийняти рішення про те, щоб дозволити народу України проводити чи не проводити референдум. Але це не все. Декілька тижнів тому, ну, до речі, по ЦВК завершу, якщо президент дасть жорстку команду членам Центральної виборчої комісії заборонити нам проводити референдум, як ви думаєте, як вони себе поведуть? Я хочу це побачити. Наскільки чесними є програми президента, його заяви, його балачки про народовладдя, про референдуми. Ми з вами на це подивимося. Тепер другий унікальний факт. Вони збирають декілька тижнів назад в Дніпропетровській області із адмінресурсу невеличку ініціативну групу в 62 людини. І проводять через цю ініціативну групу всі ті питання, які ми з вами оголошували для проведення референдуму. По землі, по легалізації марихуани, по легалізації грального бізнесу, про продаж стратегічного майна країни, про тарифи, які сьогодні зашкалюють. Вони виносять на такі, знаєте, між собойчики бюрократичні. І зареєстрували ці групи ініціативні за 3 хвилини в Центральній виборчій комісії, фейкові групи. Для чого? Вони хочуть сказати, та у нас там уже є групи якісь. Куди ж ми будемо реєструвати всенародний референдум? Вони будуть боротися. І більше того, за 3 хвилини до того, як ми мусили розпочати з вами зараз зібрання, була вимкнута електроенергія. Чому ми пізніше почали? Скажіть, будь ласка, чому президенти міняються, а хамство по відношенню до народу залишається? Чому міняються президенти, а розпродаж України іде по плану, по чужому плану? Ви знаєте, що соціологічні опитування проведені. 77% людей в країні за те, щоб по землі був проведений референдум. 75% людей сказали, що вони прийдуть на цей референдум. І абсолютна більшість в Україні людей проти продажу землі під час війни, під час економічної руїни, поки не створено українське фермерство. І абсолютна більшість людей в країні по соціологічним опитуванням проти продажу землі іноземцям. Як ви думаєте, президент знає ці цифри соціологічних опитувань? Знає. Та однозначно знає. А скажіть, будь ласка, якщо він знає, що вся країна проти, чому він приходить до парламенту вночі, скликає Верховну Раду під час коронавірусу, епідемії, локдауну і протягує вночі, поки люди всі вдома в локдауні, протягує закон про продаж землі? Може, тому що він думає, що весь народ це підтримує? Чи для України це благо? Ні, він точно знає, що для України
це, по суті, початок руйнації нашої незалежності і нашого суверенітету. Але він це робить. І тому питання, а на чиє замовлення робить президент це, якщо народ України йому таку політику не замовляв? Я вам дам відповідь. Він робить це на замовлення великих, глобальних, фінансових і інших корпорацій. Тому що вони управляють сьогодні ним, його оточенням, урядом і парламентом. Він робить це на замовлення великої олігархії аграрної, тому що вони їм управляють, а не він сам собою. А якщо він думає, що він правий, то чому ж йому референдум не оголосити і не провести? І у людей не запитати, так як він обіцяв. Тому що він виконує замовлення, і я думаю, не безкоштовно. І тому, дорогі мої, перед нами стоїть дуже складне завдання. Це не просто провести сьогодні збори, а ще і добитися рішення Центральної виборчої комісії, щоб дійсно цей референдум був оголошений. Нам не тільки треба добитися рішення Центральної виборчої комісії, а нам треба до кожного українця донести ту інформацію, про яку ми зараз говоримо, що в цих законах. І що після цих законів, після їх дії, у України землі не залишиться і території не залишиться. Нам треба підняти людей на ту мирну боротьбу, яка називається референдумом. І треба буде зібрати мінімум 4 мільйона підписів, тому що 3 мільйона потрібно по Конституції, але будуть різати як зможуть. Нам треба діяти з запасом. І саме головне – пояснити людям, що сьогодні відволікають увагу людей різними скандалами політичними, заявами про якісь дивні санкції. Насправді олігархія процвітає, але вже не тільки вітчизняна, а й глобальна олігархія, яка править країною, як своїми власними маєтками. І тому люди мусять знати, що увагу їх відволікають на все, що завгодно, поки у нас у всіх забирають землю, країну, власність, науку, освіту, охорону здоров'я, поки нас залишають, по суті, країною, народом без майбутнього. Але так не буде. Поки ми з вами, наше покоління, не опустили руки і здатні боротися, поки нікому ми не дамо нищити наше сьогодення і майбутнє і принижувати боротьбу всіх наших поколінь, які були і боролися за незалежність України, ми не дамо принизити цю боротьбу і перекреслити. І ми не дамо наших нащадків залишити без України, без української нації, без свого дому, без своєї землі. І хочу запитати у вас, ви здатні боротись? Ви зможете провести цю боротьбу? Ви зможете донести до людей правду, коли мовчать засоби масової інформації? Я прошу вас, зробіть це. І тоді країна буде захищена. І вся ця влада безглузда, бездарна і продажна, вона піде. А Україна буде. І щастя буде в наших родинах. Не так, як сьогодні, мучитися не жити. Ми зробимо так, як потрібно для наших дітей, наших онуків, наших нащадків. Я вірю в вас, я вірю в ту частину українського народу, яка ніколи не опустить руки. Тому що якщо такої частини українського народу не буде, то будь-яка нація майбутнього не має. Але ви є у України. І мільйони ще людей, таких як ви, є у України. І тому у нас є майбутнє. І ми його з вами обов'язково здобудемо і для себе, і для всіх інших поколінь. Слава Україні! Героям слава! Доповідь завершена. Щиро дякую вам, Юлія Володимирівна. Україно! Маєш лідера національного з глибоким розумінням ролі української землі найкращої в світі. Давайте об'єднаємось навколо цих золотих слів.
захистимо землю, проведемо референдум і Україну повернемо до процвітання, незалежності і добробуту кожного. Юля, наш президент! Шановні учасники зборів, нам необхідно обговорити, але у зв'язку з тим, що весняне сонечко піднімається все вище, я б просив 4 виступи лаконічно і чітко. Підтримуєте? Так! Дякую! До слова запрошується президент Української аграрної конфедерації Козаченко Леонід Петрович. Підготовитись, Якуб! Шановний Іване Федоровичу, для мене велика честь бути на цій трибуні. По-перше, бачити таку кількість своїх колег, серед них є багато тих, з ким ми разом працювали. Всього 27 кілометрів від цієї трибуни село, в якому я народився, село Веприк Фастівського району. Ще 5 кілометрів від нього селище Коженка, в якому я працював трактористом, комбайнером, потім завмайстернію, потім головним інженером, потім самим молодим головою колгоспу в Київській області. Я пройшов різні щаблі, різні, обіймав посади, був віце-прем'єр-міністром, депутатом Верховної Ради. Це дало мені можливість побачити світ, об'їздити кожний куточок світу, бачити, як там живуть і працюють наші фермери. Наші, тому що всі, хто годує сьогодні нашу планету, це є особливий вид населення. От колись, я пам'ятаю, у Канаді, в штаті Саскачеван, трішки менше, як тут зібралось людей, я підняв за Україну, українську землю. На цьому збори оголошую закритими. Дякуємо усім учасникам всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Увага, друзі! Дякуємо, наша офіційна частина зборів завершена, а зараз я попрошу вашої уваги. Адже ми зараз з вами маємо організовано, власне кажучи,